Не торкатися зайвий раз обличчя та вберегти себе від зараження допоможе захисна маска. Через поширення коронавірусу її ціна підстрибнула у кілька разів. Та й знайти її зараз в аптеках дуже проблематично. Поки ж одні городяни безуспішно бігають по аптеках у пошуках масок, інші власноруч роблять засоби захисту. Пані Алла проводить карантин з користю для себе та інших. Маски я почала робити недавно, тому що... Когда в стране объявили, что к нам тоже пришел коронавирус, я решила, что нужно себя и свою семью обезопасить. И когда я выложила первые фотографии, решила, почему нет? Можна і другим теж їх ізготовляти. Три клаптики тканини, резиночка, 15 хвилин та трохи терпіння. Це все, що знадобиться, аби зробити маску, каже жінка. Матеріал та дизайн на ваш вибір. Також ми беремо два отрізка резинки. А для дівчини ми використовуємо резинку 20 см, 22, для мужчини 25, для дитини 15. Робимо вузлики з двох сторін, шиваємо клаптики по всій довжині, аби вийшла кишенька. Потім вивертаємо тканину та згинаємо краї. Нам потрібно взяти нашу резиночку з узілком і засунути вовнутрь. Якщо ви робите це вручну, це буде дуже просто. Якщо машинку, потрібно обов'язково відступити, щоб було удобно строчити. Також ми робимо це з двох сторон. Робота не складна та навіть цікава. За лічені хвилини можна зробити модний аксесуар, який сьогодні є невід'ємною частиною гардеробу. Навіть відомі дизайнери пропонують свої колекції захисних масок «Весна-2020». Тож, якщо прагнете виділятися і носити оригінальну маску та не викидати купу грошей на дизайнерську, беріться за ножниці та голку і вперед. Дар'я Пшанична, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».